Smerzi zjadł za to pomalu, ale pewno do mety wywiz do ciach. Подобалася ця поезія. Ну, да. Дуже. То автор робить вже квест, коли не мені. Ага. Другий раз вам. Мені ще пізніше. Якщо заслужу, ще одна легенда така. Того самого автора. Указ проти голоду. Голод вибух перським краю. Найбагатші города, бідні з голоду вмирають по бульварах і садах. Чув се Періс, цар суворий, і розлютись, що це знов? І на голос спосіб скорий, не міркуючи, найшов. До славетних магістратів найбагатших краю міст пописав і попечатав власноручно свою вість. Цей указ мій царський строгий всяк у серце хай бере. Де один у місті вбогий з голоду віднині вмре, там я багача одного взять велю, чи круть, чи верть, голодом в тюрмі підземній замор'ю його на смерть. І указ цей чудо справив, хоч як хліб подорожів, а багач бідний все мав хліб і страву, а багач не зубожів. Коли бідного нагодував, правда? Шмагатні ралі, чи ще трошки? Давай. Мудрої, мудрої такої, я вважаю, що по мудрому ралі. Так. Да. Чекайте тепер. Я не розігрілася. Зараз будете співати. Але то, що скаже президент, не самодіяльно. Ми від кількох виступаємо. Ви будете знати ту пісню. Точно. Ми вже знаємо. Слухайте сюди далі, шановне товариство. Пурпуром сонечко сходить. Пурпуром криється в морі. Так будь і ти все спокійний, і в щастю, і в горі. Таке. Не звикай, не звикай утертими стежками, йти за другим сліпо, як у дим. Бо як стануть пастухи, пастухи вовками, треба вівцям пастися самим. Секунда на роздуми, тишина, як прийнято. Далі пішли. Бережи маєток про чорну годину, та віддай маєток за вірну дружину. А себе найбільше бережи без впину, та віддай майно і жінку, і себе за Україну. Мудрий поет, правда? Так, да, напевно. Гість, дитя, і цар, і жінка мають всі один звичай. Є що чи нема, байдуже, їм усе лиш дай та дай. Ну і вже зайшла мова про жінок, то такий маленький віршик. Здоров, Степане, що ти робиш, що понад річку жердю ходиш? Ой, мене скрута вчепилася. Десь моя жінка втопилася. Що ж, Степане, Бог з тобою, її шукаєш вверх рікою? А як же, друже, ти гадаєш, моєї жінки ти не знаєш? Хоч і втопилась моя мила, та вниз водою не поплила. А тепер ж увага, жінки! Думайте добре, як я той віршик знайшла, на чоловіка перестала гніватися. Перша вчителька говорить вість, що перша в раю Єва згрішила пізнанням добра і зла, вкусивши плід заказаного дерева і плоду того мужеві дала. Хто хоче, може вірить тому. Та тут же заковика не мала, що в доброму порівно, як і в злому,
Жона для мужа вчителька була. Ну, хто впізнав поета? А ну! Добре, ходіть, Петре, поможете. Зернями і з лушпиною, і з усім дістати. Будь ласка. Дякую. А той написав поет, написав дуже гарну книгу. Зерня, усім. Жеребіщик, може вам так трошечки пригадається, бо я сама вже забула, чому то кажуть, чи не кажуть. Забула, але так взяла книжку і думаю собі, то варто пригадати все. Про нас дівчат написав такий. Ой, ти є чміна зорька важна, чом твоя серденька горюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва. Ой, ти є чміна ясна, як зоре, ти моя радость, ти ж моя горе. І так далі. Петра Гнатюка, я не переспіваю ніколи, його ніхто, певно, не переспіває. Але що це за поет, не пригадав. Іван Франко. Поет Іван Франко. Молодець. Тому що зараз 150 років, рік присвячений. Україна, Верховна Рада посвятила той рік Івану Франку. І знаєте, то добре, що так, бо заставило мене взяти книжки Франка і дещо так трошечки іти всі. Зерна, що ви чули, я вважаю, що мудрі зерна, ото, що він вишив нам, то є все Івана Франка. А ще він написав багато все, більше ми в школі так, вічний горіх. Ну, більше багато пісень, я тут отак трошечки написала, а остання пісня, то дуже мене, я що не хочу, репетиції. А остання пісня покладена на музику молодим співаком Іваном Віталієм Козловським. Тільки я не вмію мелодії, але гарні такі слова, хіба що хтось вміє мелодії, то заспівайте. Чого являєшся мені у сні? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, з нього вирвала одні оті ридання голосні пісні. І хто схоче, той візьме, відкриє книжечку, і дочитає ти вірш. А я ще прочитаю такий вірш, який ви можете прочитати своїм діточкам. Називається він, ви багато написав казок Франко, взяти, відкрити його і посадити біля себе внуків, дітей і читати. Наприклад, киця. Плакала киця на кухні, аж їй очиці попухли. Чого ти, кизенько, плачеш? Їсти чи питоньки хочеш? Їсти ні пити не хочу, я ж твої жалості плачу. Сам кухар сметанку знизав, на мене кицюню сказав, хтів мені лапки побити, чим ж я буду ходити? Скажи ж нам, киценьку мила, як ти ся в нього просила? Я му сказала, ой, пане, най тобі жаль мене стане. Не бий ти кицю мізерну, я тобі шкоду поверну. Настане ранок майовий, піду я в поле на лови. Походжу мало чи много, зайчика зловлю малого. Тобі принесу живого. Воробці в стрісі укриті і перепілонька вжиті. Все ти моє буде здобич, сли мені буби не зробиш.
Майдан.